Софтбанку. Привітай всіх, кого любиш. Замовляй кредит готівкою просто зараз. Гриб? Застуда? Що чекати? Можна Аміксин прийняти. Аміксин IC для імунітету, на захист від вірусів. Аміксин для профілактики та лікування. Розумний вихід при застуді та грипі – Аміксин. Зробили ремонт? Угу. За 9,99. Їздили у відпустку? За 9,99. Дорогий? 9,99. Ідея банк. Кредит – це просто. У Конфі є подарунки для всіх. Навіть для поганців. Висока температура. Мені потрібен Терафлю Екстра, що діє ще потужніше. Терафлю Екстра – подвійна сила проти симптомів грипу та застуди. Зустрічай зиму з шинами SnowGuard. Впевнене керування та гальмування. SnowGuard – твій оберіг взимку. Тут твій дім. Макс-грип. Він містить максимум сили, що допоможе позбавитись від симптомів грипу та застуди. Колдрекс Макс-грип. Максимум сили в одній дозі. Газета по-українськи. Газета, що об'єднує. Предплати вже сьогодні або купуй у кіосках свого міста. У тебе є? Я зможу зупинитись вчасно. Пробач, не встиг. Кожна четверта вагітна жінка в Україні позбувається дитини шляхом аборту. Перерваний статевий акт – ненадійний метод контрацепції. Використовуйте контрацептиви. Програма проводиться за підтримки світової марки презервативів «Дюрекс». Звичайний нежить без правильного лікування може призвести до серйозних ускладнень, у тому числі гаймориту. Отриїн з ментолом та евкаліптом допомагає подолати нежить та попередити розвиток ускладнень. Отривін швидко усуває закладеність та допомагає попередити гайморит. Афродізіак. Тільки 15 грудня. Новий український театр. Видовищний і шокуючий. Спецефекти, унікальні декорації, світлове шоу і найкращі актори з усієї країни в одному проєкті. Театр у цирку. Театр, який необхідно побачити. 15 грудня. Афродізіак. У Комфі є подарунки для всіх, навіть для поганців. Алохол має жовчогінну дію, покращує травлення та самопочуття. Зменшує ризик утворення каменів у жовчному міхурі. Алохол і струмочки жовчі знову в нормі. Світ у 2018-му. Тренди, прогнози й аналітика від The Economist та Українського тижня. Боротьба за лідерство в Європейському Союзі. Як людство співіснуватиме з роботами. Що загрожує українській кібербезпеці? Купуйте та передплачуйте світ у 2018-му. Ранок. Починається сонце. Енергія від сили бажання. Якість з поваги до своєї справи. Справжня ковбаса починається зі свинини та копчення на дровах. Ковбаса на дровах зі свининою. Що така смачна, тому що справжня. Стрес може спричиняти серцевий біль. Вихід є. Корвалтаб Екстра. Знімає стрес, долає спазм, розширює судини серця. Корвалтаб Екстра. Чим серце заспокоїться. Швейцарська якість, українська ціна. Добігти, домчати, доплести, долетіти, вистояти, вижити, врятувати, усміхнутися, зрадіти.
Кінофестиваль «Молодість», Держкіно, Івано-Франківська облдержадміністрація, парламентський комітет з питань культури і духовності та телеканал «Еспресо» представляють 7 найновіших українських фільмів протягом 5 днів. Учасники і лауреати міжнародних фестивалів. Прес-конференція з нагоди відкриття днів українського кіно відбудеться в Івано-Франківську 18 грудня. Дні українського кіно у Верховині з 19 до 23 грудня. Ми – це люди, які горять ідеями, які прагнуть нового, швидшого. Ми кидаємо виклик і самі його приймаємо. Левого. Безкінечно вперед. Екомаркет. Економний супермаркет. Ікра лососева лише 58,99. Таке буває лише раз на рік. Новорічні подарунки у фітнес-клубах «Спортлайф». Тільки зараз. Телефонуй та отримуй 5000 гривень на фітнес. Кількість подарунків обмежена. Грузинський колорит у гарячому та соковитому поєднанні. Сардельки з шинкою та сулугуни. Від майстрів смачного життя. Українські традиції. Поєднання справжньої класики. Сардельки з вершками та телятиною. Від майстрів смачного життя. Дві треті жінок не завжди досягають оргазму під час сексу. Це має змінитись. Новий гель Durex Intense підвищує чутливість, розпалює пристрасть і дарує вибуховий оргазм. Durex. Хочете зробити подарунок, а грошей не вистачає? Дозвольте собі більше. З Маніверо. Просто заповніть заявку на сайті та отримайте гроші на свою картку. Маніверо. Миттєвий кредит онлайн. Перший кредит дешевше не буває. Кароліна Ерера представляє. Good Girl. Жіночий аромат від Кароліна Ерера. Окей. Let me tell you the story of that guy. Living my own life, gonna leave you far behind. The Secret Temptation. The Her Secret Temptation. Аромати від Антоніо Бандерас. Пако Рабан представляє. One Million. Lady Million. Аромати від Пако Рабан.